Мама двох учнів Наталя Грудова говорить, поки в Україні діє воєнний стан, її діти до школи ходити не будуть. Укриття – це одне, яке б воно гарне не було, але якщо буде якась ракетна небезпека, насамперед, це загроза життю моєї дитини. Я за онлайн-школу, ми вчимося, є планшети, є гаджети, є інтернет-зв'язок, на щастя, тому ми вчимося поки так. А коли буде перемога, тоді будемо ходити до школи. Готують підвальне приміщення для очного навчання дітей в Миколаївському ліцеї номер 22. Проект вже зроблений, і документи пішли на тендер, і сподіваємося, що 1 вересня ми його здамо. Тут капітальне приміщення, воно достатньо глибоке. Але проблема в чому? В тому, що тут треба робити ремонт такий косметичний, і підлогу, і стелю, і стіни. Тут немає водоводу, тут немає туалетних кімнат, і тут немає витяжної вентиляції. По санітарним вимогам 0,62 метра впливає на дитину. Тому що якщо 400 розділити на 0,62, то ми бачимо, скільки це буде дітей. Більше трошечки 600 чоловік. Але якщо врахувати обслуговуючий персонал і вчителів, то це десь ми зможемо 550 дітей заводити в освітній процес очний, одночасно. Директор закладу говорить, до повномасштабного вторгнення Росії підвальне приміщення використовували в господарчих цілях. Інколи проводили заняття захисту України. Зараз його функція – зберегти життя людей. Але так сталося в цьому житті, що тепер і шкільні підвали, вони будуть виконувати ту функцію, яку найголовніше – забезпечити безпеку освітнього процесу. Саме це для нас буде найголовніше. Ми навчимо, а ось треба, щоб вони були живі і здорові діти. Якщо не буде облаштованого за всіма вимогами укриття, навчатися у школі учні не будуть, говорить начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської області Алла Веліховська. Там відповідна система комунікації, там витяжки зроблені, там двері, там кількість виходів, там декілька приміщень. Для того, щоб заклад почав працювати, необхідно декілька допусків. Це обов'язкова служба ДСНС, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій проводить обстеження, дає доступ до використання цього укриття, тобто вона його якби ліцензує. Обов'язково дається дозвіл військової адміністрації, і далі беруться заяви батьків. Якщо вони погоджуються, беруть на себе цю відповідальність, тобто ніхто заганяти палкою на сьогодні нікого не буде. Департамент освіти наразі співпрацює з міжнародною організацією ЮНІСЕФ, яка допоможе облаштувати укриття в навчальних закладах, говорить Алла Веліховська. На сьогодні розглядають 83 заклади Миколаївської області, включаючи дитячі садочки і школи, де вони також планують допомогти нам будувати укриття, обладнувати їх, робити там косметичні ремонти, десь щось додатково закуповувати туди, стільці, столи, облаштовувати там робочі місця, щоб дітки могли перебувати. Облаштувати укриття адміністрація шкіл має до серпня 2023 року, говорить Алла Веліховська. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.